В Україні розбився винищувач F-16, загинув пілот Олексій Мезь, позивний «Мунфіш». У командуванні повітряних сил України підтвердили втрату, яка відбулася 26 серпня під час відбиття російського масованого ракетно-авіаційного удару. Побратими згадують, що Олексій був майстерним льотчиком і відмінно виконав свої обов'язки. У 2022 році Мунфіш і Джуз у Вашингтоні зустрічались із американськими законодавцями. Переконували західних союзників, зокрема США, передати Україні винищувачі F-16. Олексій Мезь – один із перших українських пілотів, який пройшов навчання на західних винищувачах у Данії. Українській службі «Голосу Америки» на умовах анонімності представники повітряних сил ЗСУ повідомили, що розглядаються різні версії катастрофи, зокрема дружній вогонь своїх ППО, технічну несправність і помилку пілота. Попрощалися з Олексієм 29 серпня у рідній Шепетівській громаді.